Будь ласка, вітайте Іллю Зайцева. Що ж, зовні сьогодні справжня буря, як ви чули і бачили, коли заходили до нас. Це ніщо в порівнянні з тим, що ви побачите сьогодні всередині. Перш ніж я почну, я хотів би поділитися однією особистою історією про себе. Правдивою історією. Коли я був дитиною, я був дуже конкурентним. Не в спорті, не в перегонах. Я техдиректор з академічним бекграундом. Підходячи до останнього року навчання в школі, або, як ми називаємо, старшу школу у Штатах, у мене була можливість закінчити навчання одним із найкращих у групі з кількох сотень студентів. Я не досяг цієї мети. Через один єдиний предмет, з якого я не отримав найвищих балів. Може, хтось вгадає, що це? Це була іспанська мова в 10 класі. Але сьогодні я опинився тут, перед вами, на цій сцені в Барселоні, Іспанія, з можливістю зцілити цю глибоку психологічну рану, яку я носив у собі весь цей час. Тож, щоб зробити це, я спробую провести всю цю презентацію для вас сьогодні іспанською мовою. Hola todos. Buenos días. Ні, ми цього не робитимемо. Моя іспанська зараз гірша, ніж була тоді. Це була би катастрофа. Це спричинило б міжнародний інцидент. Ви б ніколи більше не запросили мене. Але я приніс дещо краще. Універсальну мову технологічних презентацій. Я привіз демонстрації продуктів. Тож, розпочнімо фінальний день Falcon Europe. До цього часу ви чули весь тиждень та увесь рік, чому AI критично важливий для захисту від ворогів, що еволюціонують. І як безпечне масштабне використання AI стало критично важливим для кожного лідера безпеки. Сьогодні я детальніше розповім, як платформу Falcon було створено з нуля, щоб досягти обох цілей. Учора Джордж ділився нашим баченням SOC, де захисники діють швидше за противників, міркуючи, реагуючи і обороняючись на швидкості машин із дедалі більшою автономністю. Майк показав, як CrowdStrike забезпечує безпеку AI в масштабах організації. А тепер підведемо підсумки. Платформа безпеки Falcon спеціально розроблена для роботи агентів. Вона поєднує найсильнішу в галузі дата-основу з агентним AI через спеціально створений слой взаємодії та абстракції, який розробляли роками. А тепер про вчорашній день. Майк показав вам, що визначає агентну платформу безпеки і як саме дані є її основою. Але він лише побіжно торкнувся діаграми підприємства, і його анімація була не такою крутою, як моя. Тому сьогодні я хочу заглибитися в те, чому це настільки диференційовано і як це відповідає баченню Джорджа, яке він мав, коли заснував CrowdStrike. Ви можете думати про це як про цифрового двійника вашого підприємства. Він забезпечує уніфікований контекст у реальному часі для активів, ідентифікаційних даних і всього іншого, що становить ваше середовище, де б воно не знаходилося. Це не лише спрощує для людей відповіді на складні запитання та дії з блискавичною швидкістю, а й було ретельно спроєктовано, щоб так само підтримувати роботу AI-систем. Тому що дані – це основа AI, але для того, щоб розкрити весь його потенціал, вам потрібна платформа, спеціально створена для використання цих даних. Сьогодні я покажу вам, як саме ми це робимо. Там, де інші просто обгорнули застарілі інструменти примітивними LLM-підказками та інтерфейсами, CrowdStrike пішла шляхом радикальних архітектурних рішень і складних фундаментальних інвестицій. Ми створили спеціалізовані технології, які заздалегідь враховували кросдоменні загрози, з якими ми стикаємося сьогодні. Ми також створили потужні рівні абстракції та семантичні інтерфейси, щоб забезпечити агентні операції. Разом ці інновації допомагають організаціям подолати дефіцит фахівців із кібербезпеки, даючи змогу кожному аналітику працювати на рівні досвідченого експерта завдяки контекстно обізнаним інсайтам і інтуїтивним AI-керованим робочим процесам. Більшість платформ не створювалися для цієї агентної епохи. Наша створювалася. І за мить я перейду до детальних технічних аспектів. Але перш ніж це зробити, пропоную подивитися коротке демо, щоб ви побачили ці можливості в дії. Тож давайте запустимо демо. Це новий динамічний користувацький досвід. Почнемо з простого запитання. Покажіть мені критичні неправильні конфігурації за останні 90 днів. У майже реальному часі Falcon виявляє 24 критичні проблеми на 14 активах.
Давайте зафіксуємо цю інформацію. Тепер у нас є видимість в реальному часі, але давайте заглибимося глибше. Подивіться, як Falcon швидко зіставляє ці проблеми з конкретними елементами управління SIS. Кожен запит природною мовою спирається на попередній, зберігаючи повний контекст під час подальшого аналізу. Falcon швидко аналізує місячну телеметрію, виявляючи критичний зсув 15 березня. Ми не просто бачимо дані, ми спостерігаємо за тим, як наша система безпеки розвивається з часом, перевіримо наявність активних загроз. Falcon поки що нічого не виявив, але позначає 4 критичні CVE, які можуть використати. Тепер давайте перейдемо до розуміння людського фактору. За лічені секунди Falcon зіставляє шаблони привілейованого доступу з нашим дрейфом комплаєнсу. Чудово! Тепер ми можемо візуалізувати ці шаблони доступу. Falcon швидко визначає екземпляр ESI2O2 як наш найризиковіший актив, зіставляючи інтернет-експозицію, близькість до PII та статус вразливостей. Кожен інсайт спирається на попередній, без зміни контексту, без складних запитів, лише плавне дослідження нашого середовища безпеки. Це саме те, на чому нам потрібно зосередитися. Яку ремедіацію мені слід пріоритизувати? Falcon формує наш план дій, пріоритизуючи 2 критичні CVE та 3 помилки конфігурації CIS, 1 набір ремедіацій, що закриє 12 прогалин безпеки та 2 потенційні шляхи атаки. Ми перетворюємо розуміння на дії. За допомогою однієї команди все, що ми виявили, об'єднується в комплексне уявлення про безпеку. Ми можемо вдосконалювати нашу візуалізацію так само природно. Та ж природна мова, яка керує нашим аналізом, також керує нашим інтерфейсом. Погляньте на це. Ми зараз конвертуємо наш інтерактивний аналіз у автоматизований інтелект. За секунди Шарлот створює автоматизованого аналітика, який може відтворити все розслідування в будь-якій частині інфраструктури і за будь-який період. Лише подумайте про це. Ми перетворили складне розслідування безпеки на автоматизовану можливість, використавши лише запит природною мовою. Тепер давайте змусимо цього агента працювати. Шарлот точно знає, що нам потрібно. І ось фінальний штрих. Ми також можемо використовувати цього агента для створення щомісячного звіту. Falcon автоматично планує вичерпний щомісячний звіт, який перетворює наші технічні висновки на інсайти для керівників. Це дуже швидкий науковий експеримент. Хочу зрозуміти, європейську аудиторію важче вразити, чи вона просто чемніша за американську. Тож будьте відверті та скажіть, що ви думаєте про перше демо. Чудово. Ок. Зараз ніхто більше не пропонує подібного досвіду роботи з уніфікованою платформою. Falcon Cloud Security і Falcon Exposure Management уже доступні в публічному прев'ю з багатьма функціями, які ви щойно бачили, для всіх користувачів цих модулів. І ви можете в будь-який момент перемикатися між нашим поточним і новим інтерфейсом. Тож, як ми зробили це можливим? З Enterprise Graph, найпотужнішим у галузі шаром даних у реальному часі. Це шар абстракції та уніфікації, що охоплює взаємозв'язки між користувачами, системами, ідентичностями, поведінками та загрозами по всьому середовищу. Він автоматично визначає, яка система або комбінація систем найкраще підходить для вирішення поставленого завдання. Enterprise Graph – це двигун, який забезпечує роботу як людей, так і агентів-захисників. Це фундамент нашої Agentic-концепції, що дає AI-агентам контекст для аналізу і дій у межах усього підприємства, використовуючи семантичні моделі та інтерфейси, які працюють одразу з коробки. Так ми рухаємося до кінцевого результату. AGI для безпеки. Давайте зануримося на один рівень глибше. Те, що ви бачите тут, це спрощена архітектура нашої платформи. Тобто, як ми змушуємо працювати Enterprise Graph. Я проведу вас крізь це знизу догори. Почнімо з нашого нового компонента Falcon – Onum, про який учора говорив Майк, і який заснований та базується тут, в Іспанії, як ви вже чули. Він стане нашим високошвидкісним шаром інжесту, фільтрації та трансформації даних. Після інжесту і обробки дані паралельно записуються в кілька систем для різних сценаріїв використання. Короткий приклад
Одна мережева подія з нашого датчика може посилатися на процеси і поведінку, які потрапляють на графік загроз, взаємопов'язані активи і користувачів, які потрапляють до нашої платформи активів, і IOC, які потрапляють до нашого Intelligence Graph. І, звичайно, все отримує копію, точніше, все копіюється в LogScale або NextGen 7. Цей ансамбль спеціалізованих баз даних був одним із ключових архітектурних рішень, ухвалених нами на ранніх етапах створення платформи Falcon. Тому що кожна технологія баз даних має сильні та слабкі сторони. Замість того, щоб обмежуватися одним підходом, ми можемо обирати оптимальну технологію для конкретного завдання. Графові бази даних для виявлення вкладених зв'язків, time-series-системи для відстеження зміни стану, лог-сховища для швидкого і гнучкого пошуку тощо, і кожна з них оптимізована для свого призначення. А що відбувається, коли нам треба охопити кілька систем, щоб відповісти на складніші запитання і розв'язати більш нетривіальні проблеми? Так історично склалося, що кожна з цих систем має свою мову запитів, свої API, свої нюанси. І це може перевантажувати користувачів ментальним перемиканням контексту. А ще це може залишити системи штучного інтелекту зі сліпими зонами та проблемами з інтеграцією. Навіть обрати, яку систему використовувати, коли ті самі дані зберігаються в кількох місцях, може бути непросто. Ще одна проблема, особливо з даними сторонніх вендорів, вони часто описують одну і ту саму річ по-різному. У них різні схеми, різні конвенції найменування. Багато з них, до речі, є проприєтарними. Вони десятиліттями не були у відкритому інтернеті, тож AI-моделі, навіть найпросунутіші, погано з ними працюють з коробки. Нашою відповіддю на цю проблему є семантична дата-модель, що працює як універсальний перекладач. Хотів би я мати таке на уроках іспанської. Вона відображає або абстрагує дані між вендорами і продуктами, не порушуючи первинного контексту і структури даних. І вона використовує семантичні терміни та концепти, а не вендорні конвенції найменування. Простими словами, ми абстрагуємо дані до понятійних моделей у звичайній мові, щоб і люди, і AI могли аналізувати різні домени та телеметрійні джерела, навіть не маючи досвіду роботи з їхніми первинними даними. Тепер, коли ми можемо говорити спільною мовою на рівні даних, ми повертаємося до першого виклику – визначити, які системи використовувати, коли і як саме. Саме це робить глобальний механізм запитів і команд, перетворюючи все на один крок. Це майже відчувається як магія. Механізм запитів використовує мову, яку ми розробили і назвали C-Query. Вона нагадує командний рядок у стилі Linux, з яким, до речі, базові AI-моделі добре знайомі вже з коробки. Коли надходить запит, система автоматично визначає й обирає частини нашого рівня даних, оптимізовані для відповіді, перекладає запит у внутрішні мови та схеми, об'єднує результати в один. Механізм команд працює подібно, але для дій через API, а не пошуку. Тож наразі, сподіваюся, зрозуміло, що Enterprise Graph насправді не є новим елементом нашого даташару. Це об'єднання і спрощення всього, що ми створили до цього. Дозвольте навести короткий приклад запиту. Які вразливі хмарні сервери з ендпойнт-виявленнями минулого тижня були доступні доменному адміністратору? Раніше для відповіді на таке запитання аналітику потрібно було працювати з поєднанням Threat Graph, LogScale та наших платформ керування активами разом із відповідними API, мовами запитів і словниками даних. А тепер, завдяки глобальному механізму запитів, один запит автоматично робить усе це за вас. Він дає змогу безшовно і без зайвих зусиль використовувати всю потужність платформи Falcon та її даних. Ці дані є основою, на яку покладаються захисники, щоб діяти. Він живить і людей, і AI, від аналітиків у SOC до кібербезпекових агентів на кшталт Charlotte AI та сторонніх агентів, під'єднаних через платформу Falcon, про яких я скажу далі. А можливість для Charlotte керувати новим досвідом платформи в демо, яке я щойно показав, стала можливою саме завдяки використанню цих нових можливостей. Ми створили нашу платформу для епохи AI, де люди та AI-агенти, працюючи разом, можуть зупиняти загрози швидше за противників. Ми вже говорили про те, як CrowdStrike забезпечує потужну основу даних для ухвалення рішень як людьми,
так і AI. Потужна основа даних створює базу, але справжня трансформація настає тоді, коли AI-агенти можуть співпрацювати так само, як сьогодні це роблять людські сокі команди. Але ми розуміємо, що AI вбудовується по всьому підприємству і стрімко з'являється в безлічі інших платформ та екосистем, які ви використовуєте. Можливо, ви захочете отримати доступ до даних платформи Falcon та нашої розвідки загроз, щоб підживлювати власних агентів або власні AI-застосунки. У декого з вас можуть бути додаткові вимоги до управління або кастомізації. У будь-якому разі платформа Falcon надає гнучкість для побудови ваших AI-систем і робочих процесів на тій самій основі Enterprise Graph, про яку ми щойно говорили. І все це стане можливим завдяки нашому Agent Gateway. Agent Gateway дає змогу уникнути складних API-інтеграцій і потреби постійно перемикатися між різними інструментами. Він безпечно відкриває нашу платформу, включно з Enterprise Graph, через відкритий протокол Model Context Protocol, або MCP, і ви зможете під'єднати Falcon до будь-якої AI-системи, а шлюз дасть агентам доступ до даних платформи в реальному часі згідно з установленими вами політиками та контролями. Дозвольте показати, як це працює, на наступному демо. Поїхали. Фахівці DevOps перебувають на передовій хмарної безпеки, але часто не мають доступу до тих самих інструментів, що й команди безпеки. Наше майбутнє рішення Agent Gateways усуває цю прогалину, інтегруючи можливості Charlotte AI та AI рівня даних безпосередньо в будь-які корпоративні робочі процеси, виходячи за межі традиційних команд безпеки. У цьому сценарії все починається з захисту Falcon від коду до хмари, але завдяки Agent Gateways аналітика безпеки стає доступною всюди, де відбувається робота. Така безшовна інтеграція вбудовує безпеку в увесь життєвий цикл розробки, усуваючи традиційні бар'єри між командами розробки та безпеки. Agent Gateways змінює те, як команди DevOps працюють із результатами безпеки, перетворюючи ізольовані сповіщення на дієву аналітику за допомогою Charlotte AI, надаючи контекст загроз у реальному часі, інтелектуальну пріоритизацію та персоналізовані рекомендації з усунення ризиків, адаптовані саме до вашого середовища. Поєднання локальної допомоги з кодом, експертизи Charlotte AI та AI рівня даних Falcon забезпечує комплексну видимість загроз і прискорює їх усунення. Розробники можуть виявляти ризики під час написання коду, миттєво отримувати зворотний зв'язок із безпеки та застосовувати виправлення на найранішому і найбільш економічно вигідному етапі, безпосередньо у своєму IDE. Agent Gateways розширює захист Falcon на всю вашу організацію і за межі команд безпеки, від IDE до інструментів продуктивності, від MCP-серверів до клієнтів, забезпечуючи узгоджені політики безпеки та єдиний захист по всьому підприємству. Коли ви поєднуєте це, окей, то в чому логіка даних? Я працюю з тим, що ви мені подаєте, і повертаю відповідний результат. Коли поєднати найпотужнішу архітектуру в індустрії, новий платформений досвід, Agent Gateway та ширшу екосистему агентів, тоді й виникає справді трансформаційний результат. Це фундамент для агентного SOC. Наш Charlotte Agent Gateway зараз у бета-версії в Q4, і ми розширимо його до загальної доступності в першому кварталі наступного року. Цього тижня ми зосередилися на нових можливостях платформи, над якими працюємо, роблячи сильний акцент на AI. Але навіть просуваючи платформу Falcon в нову еру, незмінною лишається наша ключова місія – зупиняти злами. Тепер я хочу кілька хвилин показати вам і пояснити один із ключових способів, як ми використовуємо нашу Threat Intelligence, щоб постійно адаптувати платформу до боротьби як із нинішніми, так і з майбутніми загрозами. Ми називаємо це нашим Adversary Strategy Program. Все починається з нашого найбільшого активу – наших експертів. Adversary Strategy Program об'єднує найсильніші команди CrowdStrike, підрозділи протидії супротивникам, Falcon Complete, професійні сервіси, а також численні внутрішні команди досліджень і розробки. Вони використовують нашу екосистему платформної телеметрії, глобальні можливості збору даних і досвід Incident Response, щоб відтворити найпоширеніші, найефективніші та найуспішніші елементи атакувального трейдкрафту, з якими ми коли-небудь стикалися. А потім ми робимо ще один крок. Працюючи з дослідниками загроз і Red Team, ми модифікуємо та ускладнюємо відомі тактики, створюючи інколи нові варіації, щоб передбачити наступні кроки противника. Ми об'єднуємо все це у нашу власну версію Kill Chain.
А потім ми проганяємо ці kill-chain проти нашої власної платформи знову і знову. Мета програми – визначати стратегічні покращення, які зірвуть трейдкрафт противника. А коли ми визначаємо ці цілі, ми залучаємо ресурси і масовано їх атакуємо. Ця програма дала нам величезний обсяг критичних інсайтів, які, у свою чергу, сформували нашу продуктову дорожню карту та стратегію. Я наведу два останні приклади. Уже багато років ми говоримо про зростання безшкідливих, так званих hands-on keyboard атак. Ключовим елементом цього є підхід, відомий як «living off the land», коли зловмисники використовують вбудовані інструменти і команди операційної системи. Це також називають lolbeans, не laugh out loud, а living off the land binaries. Історично ми покладалися на поведінкові індикатори атак, або IOA, та ручний threat hunting, щоб протидіяти таким атакам. Але Adversary Strategy Program показала нам, що інвестиції в цьому напрямі матимуть значний ефект для наших клієнтів. І цей фокус дав прорив. Він називається APEX, скорочено від Anomalous Process Execution. Це новий класифікатор у нашій родині AI-керованих IOA-моделей. APEX безпосередньо націлена на зловмисне використання легітимних процесів. Вона застосовує модель XGBoost, яку ми запускаємо в нашій хмарі. Працюючи з телеметрією, зокрема з лінійкою процесу, APEX забезпечує 99,7% показник True Positive. Знаю, це звучить як нереальна маркетингова цифра, але повірте, наша юркоманда перевіряє кожне число, яке я озвучую, і дозволила це сказати, бо в нас є дані, що це підтверджують. І якщо ви думаєте, що ми вибрали зручні дані чи невелику вибірку, ми перевірили. У нашому останньому двотижневому зрізі, який я взяв перед Falcon цього тижня, це дало 55 тисяч алертів у 900 різних середовищах клієнтів лише за останні 2 тижні. Оскільки APEX уже працює з телеметрією ваших Windows ендпойнтів, а кросплатформену підтримку ми розгорнемо вже зовсім скоро. Ще один важливий і постійно еволюційний виклик, на якому зосереджується Adversary Strategy Program, полягає в тому, що зловмисники в хмарі тепер діють із машинною швидкістю. Оскільки хмарні інтрузії зросли більш ніж на 136% лише за першу половину цього року, SOC-команди стикаються з майже неможливим викликом. Вони повинні знешкодити активні хмарні загрози до того, як зловмисники зможуть досягти своїх цілей. Однак наявні методи детекції дозволяють противнику довше залишатися у вашому середовищі і часто непоміченим. І це двостороння проблема. По-перше, противники дедалі частіше використовують легітимні credential і хмарні API для латерального руху у ваших гібридних середовищах. І водночас сама природа хмари дозволяє противникам рухатися швидше, ніж будь-коли, бо вони виконують свій трейдкрафт через ці API. І це може вплинути на тисячі ваших хмарних ресурсів одночасно. Але традиційні засоби виявлення та реагування просто не розраховані на миттєву обробку великих обсягів хмарної телеметрії. Коли інтрузії пришвидшуються з хвилин до секунд, захисники втрачають видимість живого руху атакера, і це дає противнику простір експлуатувати зростаючий розрив між детекцією та реагуванням. А для подолання цього розриву потрібне хмарне виявлення та реагування в реальному часі. Саме тому CrowdStrike змінив архітектуру нашої системи виявлення, щоб вона відповідала швидкості сучасних загроз. Пізніше цього року ми офіційно представимо це, але раз я тут, та хочу дати вам ранній погляд на наш рушій Real-Time Cloud Detection and Response, який забезпечує виявлення і активне реагування для зриву хмарних атак у реальному часі за лічені секунди. Дозвольте показати, як це працює. Запускаємо наступне демо. Це демо відтворює типовий трейдкрафт хмарно-орієнтованих противників, таких як Scattered Spider. Скомпрометувавши AWS-креденшли розробника через соціальну інженерію, атакер у CloudShell створює нову пару SSH-ключів, формує IAM-роль з адмінпривілеями і запускає EC2 інстанс із привілейованою роллю, отримуючи стійкий адміністраторський доступ менш ніж за хвилину. У Falcon консолі ми бачимо спрацювання підозрілої активності, але важливіше те, що ми можемо спостерігати граф уявлення атаки в реальному часі, отримуючи повну видимість рухів атакера.
Наш рушій виявлення збагачує хмарну телеметрію контекстом інвентаризації активів, щоб точно ідентифікувати зразки зловмисної поведінки. Falcon ніколи не бачив, щоб цей розробник використовував Cloud Shell для деплойментів, тож одразу позначив це як аномалію. Додатково сама послідовність дій атакера, створення адміністративного IAM-профілю, прив'язування його до запуску некерованого SE2 інстансу та створення нової пари SSH-ключів чітко вказувала на вкрай нетипову активність, що відхиляється від нормального базового рівня. На основі цієї активності платформа Falcon одразу запустила автоматизовані Fusion Workflows, щоб стримати загрозу. Був запущений процес, який закрив доступ для скомпрометованих даних розробника, фактично відрізавши точку входу атакера. Щоб запобігти подальшій шкоді, був запущений додатковий workflow, який зупинив запуск EC2 інстансу і зберіг його диск для подальшого розслідування. Консоль Falcon надає детальний перегляд таймлайна атаки. Атакер спробував увійти знову через хмарну консоль, але доступ було відхилено з повідомленням про помилку. Так, Falcon Cloud Security дає вам змогу зупиняти противника на тій швидкості, якої вимагають сучасні атаки. Дякуємо вам. Ми знаємо, що багато хто з вас цього чекає, тож стежте за оновленнями. Офіційний анонс буде наступного місяця. Мета Adversary Strategy Program полягає не просто в тому, щоб наздоганяти противника, а в тому, щоб випереджати його. Але, якщо чесно, не кожен злам чи інцидент безпеки спричинений противником. Раніше ми говорили про те, як ми створюємо платформу Agentic SOC. Однак AI використовують не лише захисники і противники. Ваші співробітники впроваджують AI-застосунки і створюють AI-керовані робочі процеси швидше, ніж команди безпеки встигають за цим. І ці AI-системи з'єднуються по всьому ландшафту вашого підприємства, використовуючи привілейовані ідентичності з доступом до критичних систем і чутливих наборів даних. Це стрімко розширює вашу поверхню ризику. AI вимагає консолідованого міждоменного захисту, який убезпечує всю вашу AI-екосистему. І саме тут CrowdStrike та платформа Falcon демонструють свою найкращу ефективність. Чи використовуєте ви моделі, застосунки чи агентів на ноутбуці, у хмарі або в SaaS-середовищі, усе захищає одна уніфікована платформа. Дозвольте почати з короткого пояснення того, як ми сьогодні захищаємо базові моделі і яким бачимо їхній захист у майбутньому. Раніше цього року ми впровадили можливості статичного сканування моделей. Зараз ви маєте до них доступ через Falcon Cloud Security. Але статичні сканування виявляють лише шкідливий код, вбудований у файли моделей. Вони не показують, як ці моделі поводитимуться в продакшені. Тому наша команда з Data Science розробила методи динамічної оцінки моделей за допомогою набору підказок і фазінг-тестів. Це вже доступно в рамках наших AI Red Teaming сервісів, але пізніше цього року ми плануємо зробити продуктову версію, що також увійде до пакету Falcon Cloud Security. Але зараз я хочу переключити нашу увагу на агентів, які працюють на основі цих моделей. Учора ми показали, як Pangea вбудовує захист у робочі процеси за допомогою вбудованих обмежувачів. Це одна з ключових частин головоломки. Ще один важливий аспект – це ідентичності, які використовують ваші AI-агенти та їхні застосунки. Агенти стрімко поширюються в ентерпрайзі як новий тип нелюдських ідентичностей, кожен із власними credential та доступом до даних і можливістю виконувати дії. І за кожним із них стоїть привілейований людина-креатор. Коли людину скомпрометовано, кожен агент, якого вона контролює, опиняється під загрозою. Тому прозорість у створенні агентів має вирішальне значення. І саме це вирішує Falcon Next Gen Identity Security. Уніфікована видимість і контроль усіх агентських ідентичностей на єдиній платформі. А тепер давайте зробимо крок назад, адже цей рік був насправді трансформаційним для наших рішень для ідентичностей. Спочатку ми запустили Falcon Privileged Access, який надає понад 20 нових можливостей, випущених у межах 5 релізів. Уявіть Just-in-Time доступ до Active Directory, інтеграцію з Microsoft Teams та розширені CM-дашборди. А в режимі реального часу ми вже можемо зупиняти фішингові атаки проти Entra-ID безпосередньо під час їх виконання. І ми також запускаємо Falcon ID, наше Fish Resistant MFI рішення, вбудоване безпосередньо в кожен Falcon сенсор.
Тепер ви можете реагувати швидше, ніж будь-коли, завдяки новим діям у Fusion для обробки інцидентів з ідентичностями, включно з MFI-викликами та діями в Active Directory. Поки інші зупиняються на промбезпеці, ми забезпечуємо повне керування AI, використанням, розробкою і агентами з тієї самої уніфікованої платформи. Показую демо. Поїхали. Прослідкуймо за розробником Стівом, який у хмарному застосунку тестує два ключові HR-інструменти на MCP-сервері організації – Employee View і Employee Update Manager. Ці інструменти дають співробітникам змогу переглядати й оновлювати HR-дані з джерел на кшталт провайдера ідентичності Entra ID. Ось три ключові висновки, які ви побачите в цьому демо. По-перше, розробники ніколи не працюють із credential сторонніх сервісів, як от Entra ID чи HR-системи. По-друге, запит на підвищені привілеї простий, але завжди потребує схвалення і перевірки ризиків. І нарешті, увесь процес забезпечує безперервний моніторинг ризику ідентичності та пристрою. У хмарі Стів пробує переглянути всі записи співробітників. Запит одразу відхилено, тому що він ще не пройшов автентифікацію. Через хмару Стів проходить автентифікацію з Falcon ID, використовуючи біометрію MacBook, і отримує свої токени доступу та role-based дозволи у безпечному процесі. Після автентифікації, коли Стів запускає ту саму команду, він уже може переглянути записи співробітників. Стів помічає, що поле менеджера Джона Сміта порожнє. Він намагається оновити його, але доступ заборонено. У Pangea ми бачимо, що Стів входить лише до групи Employee View, яка дозволяє йому переглядати дані, але не редагувати їх. Щоб внести зміни, йому потрібен доступ Employee Modify. Тут у дію вступає Slack-bot Falcon Privileged Access. Стів запитує дозвіл на зміну HR-даних, і система перевіряє ризик користувача та пристрою, перш ніж він подасть запит Employee Modify із обґрунтуванням. Спочатку його менеджер повинен схвалити запит. Після схвалення Стів успішно отримує дозвіл, який ми також бачимо підтвердженим у Pangea. Це не просто Slack-bot, це насправді AI-агент, створений на базі CrowdStrike AgentWorks. Він використовує ті самі інструменти безпеки, що ми вже бачили, збирає сигнали ризику ідентичності та викликає МФА. І заздалегідь перевіряє робочі потоки. Агент міркує над цими інструментами, сигналами і контекстом, щоб визначити правильний наступний крок. Після затвердження поле менеджера Джона Сміта автоматично оновлюється. У фоновому режимі MCP-сервер під'єднується до сховища Pangea, щоб безпечно отримати credential Entra ID. Стів їх ніколи не бачить, і credential залишаються захищеними. Це справжня Zero Trust безпека в дії, яка захищає взаємодію людей і AI, зберігаючи ефективність і простоту. Наше бачення Falcon Next Gen Identity Security дасть змогу виявляти і забезпечувати захист у реальному часі для всіх ідентичностей, людських і нелюдських, у ваших гібридних середовищах. А функції, які ви щойно бачили в цьому демо, будуть доступні в першій половині наступного року. Ще одна критична проблема безпеки в AI – це витік даних. Багато ЦІЗО, з якими я спілкувався цього року і цього тижня тут, назвали ненавмисний витік даних співробітниками в Gen AI-сервіси одним із головних нових ризиків. Вони не хочуть заважати впровадженню цифровій трансформації, вони хочуть її підтримати, але бояться, що чутливі дані можуть просто піти назовні. Саме тому ми створили Gen AI Data Protection – ваш страховий бар'єр в еру AI. Він працює через Falcon Data Protection – єдине рішення CrowdStrike для захисту чутливих даних на кінцевих точках, у хмарних середовищах, SaaS-застосунках і тепер також у Gen AI-інструментах. Він захищає ваші чутливі дані безпосередньо в джерелі, перехоплюючи і аналізуючи всі комунікації з AI-платформами ще до того, як вони покинуть endpoint. І ми називаємо цю можливість Client Network Inspection, скорочено CNI. Покажу, як це працює у фінальному демо. Дивімося. Наше корпоративне середовище захищене CrowdStrike Falcon Data Protection. За цією політикою Falcon Data Protection відстежуватиме чутливі дані, завантажені з корпоративного SharePoint. Політика дозволяє передавати ці дані в межах авторизованих корпоративних середовищ і блокує будь-які спроби винести їх назовні, запобігаючи витоку. Давайте подивимося на це в дії.
Користувач, поспішаючи до зустрічі, відкриває звіт, завантажений із SharePoint. Він копіює резюме і вставляє його в свій особистий чат GPT. Falcon Data Protection одразу розпізнає вміст із SharePoint, блокує передавання і сповіщає користувача, запобігаючи витоку даних. Пізніше вони вставляють цю інформацію у корпоративний Microsoft Copilot. Оскільки дані залишаються в керованому середовищі, Falcon дозволяє запит і користувач отримує своє резюме. Тепер про захист розробників. Розробник бере в роботу проект, що відстежує режими тренувань цуценят. Не повністю переглянувши код, він звертається по допомогу до GitHub Copilot. На жаль, хтось додав API-ключ прямо в код. Коли він надсилає свій промпт, Falcon Data Protection виявляє API-ключ і блокує передавання. Після сповіщення розробник використовує схвалений компанією Gemini Code Assist, щоб оптимізувати код і прибрати API-ключ. Він знову пробує GitHub Copilot, і після видалення ключа API йому це вдається. Вся телеметрія фіксується в консолі Falcon, показуючи заблокований вміст SharePoint для чату GPT і заблоковані ключі API для GitHub Copilot. Так ми надаємо вашим працівникам можливість безпечного використання Gen AI. Коли ви поєднуєте Pangea з Falcon Data Protection, ви отримуєте ще один рівень захисту, який не лише зупиняє витік PII чи секретів у Gen AI-системи, а й блокує зловмисних інсайдерів, що можуть намагатися джейлбрейкнути або маніпулювати вашими внутрішніми AI-системами через промпти. Ми об'єднуємо всі ці можливості, щоб дати вам видимість у реальному часі та контроль, необхідний для безпечного використання AI, не уповільнюючи інновації. Gen AI Data Protection буде доступний для всіх клієнтів Falcon Data Protection у першому кварталі наступного року. Захист AI вимагає повного end-to-end захисту. Платформа Falcon з гнучкою, спеціально спроєктованою архітектурою захищає всю вашу AI-екосистему. Pangea розвиватиме цей фундамент, роблячи безпеку AI більш безшовною, ніж будь-коли. Сьогодні вранці я зосередився на нашій хмарній платформі та на тому, як вона трансформується для Agentic ери. Але незабаром на сцену вийде Адам Майерс. Якщо ви не знайомі з Адамом, він мені не родич. Він розповість про ключові висновки свіжого звіту з Threat Intelligence і про те, як AI використовують і противники, і захисники. На завершення пам'ятайте, AI – лише інструмент. Загрози зупиняють не інструменти, а люди і платформи. Від першого дня CrowdStrike випереджає противника. Сьогодні і надалі. Разом ми діємо швидше, мислимо розумніше і захищаємося на швидкості машин. Бо ми всі в цій боротьбі разом, і лише разом можемо перемогти. У цьому сила CrowdStrike. Дякую.